будь-яке свято купала без купання, сміються місцеві хлопчаки. Вони все сприймають просто. На гуляння Владислав піде, коли стемніє, а поки 40-градусна спека, разом з друзями не вилазить з води. Раніше тут було багато камнів, тут було незручно. Купалися всі в тапках. А тепер насипали пісок, трохи почистили, можна купатися. Купало за язичницькою традицією є богом земних плодів. І коли їх підсумувати, якщо не напередодні цього свята? Хоча більша частина русла Корчика все ще замулена, секретар міськради тішиться, що громаді вдалося очистити дві ділянки, облаштувати пляжі. Тепер і є де відпочити. Дільниця водгоспу свою частку внесла і влада, і кожен небайдужий. Не можна сказати, що тільки міська рада фінансує. Тут вкладають як жителі, так і підприємці. І з цього є результат. Тепер можна і про кохання співати, а українці на цьому не тільки знаються, а й люблять пожартувати. Опудала головних персонажів свята Купала та Марини вже виготовлені, віночки сплетені, усе для запалювання вогнища готове. Районна влада потрудилася на славу. Українські, польські, білоруські колективи дарують коричанам свою творчість. Останні ж, насолоджуючись мистецтвом і не тільки, висловлюють готовність допомогти привести до ладу єдину у Корці річечку і стежити за чистотою її схилів. У нас от мусорний пакетик лежить, ми все збираємо. У нас, можете тут зняти, мусора немає. Якби всі зібралися, то помогли б, звісно. Закон життя. Буде вода, буде життя. Свято Івана Купала в Корці співпало святом річки. Втім, в кожного своє свято і кожен святкує його так, як вважає за потрібне. Одне тільки важливо, аби після того лишалося довкілля чистим, а річечка гарною і приємною для тих, хто буде тут купатися. І тоді усе буде як завжди. Заворожуючий танок русалки, яка дякує людям за прозору воду, традиційний вогонь до небес, що очищає душі. На воді віночки зі свічечками, які не потонуть, вселяючи надію в наші серця. Життя продовжується. Галина Шепель, Денис Коломис, інформаційна програма «День».